Не на вагу, оскільки свідчили про те, що список доказів, який тільки що прозвучав, є очевидно недопустимим. Тому я вважаю, що у його задоволенні слід відмовити та прийти до судового рішення. Інший учасник. Ваша честь, якщо експертиза була проведена в рамках одного кримінального провадження, а ми слухаємо друге кримінальне провадження, і ті кримінальні провадження не будуть об'єднані, то як можна використовувати доказ одного кримінального провадження в другому? Я вважаю, що попитання слід задовільне. Дякую. Шановний суд, я повністю підтримую свого колегу, адвоката Новіцької, і хочу ще звернути увагу на той факт, який залишився поза увагою прокурора. Я буду в своїх дебатах про це окремо говорити, про те, що немає відомості щодо експерта, який здійснював лінгвістичну експертизу в реєстрі судових експертів. Є посилання на документи, які зачитував наш колега, але дійсно такого експерта в реєстрі судових експертів, на жаль, немає. Я повністю підтримую подане попитання. Єдине, що я хочу з повагою до Новіцької зазначити, що, напевно, це ж таки не клопотання, очевидно, недопустимих доказів. Все ж таки це клопотання, бо тут, бо очевидно, недопустимий доказ передбачає необхідність відразу йти в нарадчу кімнату. А ми сподіваємося, що суд в нарадчій кімнаті дасть належну та обґрунтовану оцінку фактом викладених даних клопотань, а також в дебатах, які в подальшому будуть зачитане нами. А я і зазначаю про статтю 87-89, яка передбачає, що визнання очевидно недопустимими доказами саме в нарадчій кімнаті. Так було по справі Волкова, якому виплатили 750 тисяч недавно апеляційний суд за незаконне тримання під вартою 11 місяців. Справа, яка я вела, яка пройшла вже всі три інстанції по 110-й частині друга і 258-3. Там суд визнав ухвалами 9 із 12 протоколів недопустимими доказами. Колеги, я з вами повністю погоджуюсь, тому ми покладаємо, це моя особиста думка, я думаю, що суд надасть відповідну оцінку в нарадчій кімнаті. Дякую. Я повністю підтримую клопотання свого адвоката Світлани Новицької, тим більше, що під час дослідження так званих доказів я неодноразово подавала і письмові клопотання про визнання їх недійсними, і усно про це заявляла, як мінімум, з декількох причин. Причина номер раз. Колись у абсолютно іншому кримінальному провадженні від 16-го року було призначено експертизу, яка не може бути доказом у іншому кримінальному провадженні, яке ми зараз слухаємо. Була призначена експертиза письмового, усного мовлення. Експерт під час допиту в суді визнала, що вона не має кваліфікації експерта з усного мовлення і має тільки кваліфікацію експерта з писемного мовлення. Експерт тут при допиті в суді визнала, що вона не досліджувала звукозаписів, а досліджувала виключно фрагменти, тобто навіть не повний запис висловлювань віщур, а ті фрагменти, три, які були надані слідчим. Крім цього, згідно обвинувального акту, мені не ставиться в провину створення, розповсюдження будь-яких записів. В моєму обвинувальному акті написано, що записи розмов віщур створені та розміщені на каналах YouTube, створені невідомими особами, на невідомому обладнанні, в невідомий час і день, і розміщені невідомими особами на невідомих ресурсах невідомих осіб на YouTube. Тобто ми маємо в суді розглядати тільки те, що стосується віщур.